Допомогою рятувального човна подолати рятувальники будуть рятувати людину, яка потрапила в небезпеку, провалилася на кризі. Та що він є багатофункціональний, його використовують як взимку на кризі, так і для транспортування в літній період на водоймах. Зараз буде продемонстровано з допомогою підручних засобів. З допомогою підручних засобів, чи це може бути доска, чи палка, ремінь, мотуз, що завгодно, для того, щоб можна було подати людині, яка провалилася під віз, щоб його витягнути з криги. Рятувальників є дуже багато, рятувальних засобів, з допомогою яких рятують потерпілих. Ще використовують мотузку, називається кінець Олександрова. Він є 30 метрів довжина його. Якщо крига тонка і рятувальникам немає як підібратися до потопаючого, бо сам може загроза існувати, він сам може провалитися, то використовують такий кінець. Потопаючий його одіває, і таким чином плашмя його рятувальники відтягують з полині. Ні, він його під руку одіває на тіло. Да, скинь. Я Володя під причем. Да, он не пишет. Да. Я Саша. Я знаю, мы что. Да.